Росіяни продовжують укріплюватися на лівому березі Дніпра. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування «Південь». Російські війська почали обстрілювати мирні населені пункти, до яких можуть дістати. Наприклад, за останню добу російські військові завдали удари по Береславському районі Херсонської області та Нікопольському на Дніпропетровщині. На щастя, обійшлось без людських втрат та руйнувань інфраструктури. Варто зазначити, що росіяни зазнають великих втрат через удари збройних сил України. Наші пілоти уразили 4 райони зосередження ворожої сили противника, озброєння та техніки на лівому березі. Відомо, що українські війська за добу ліквідували 40 росіян та 7 одиниць їхньої автобронетехніки. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівник прес-центру сил оборони та охорони оперативного командування «Південь». Пані Гуменюк, доброї ночі. Доброї ночі. Слава Україні і доброї ночі. Героям слава. Як минає ця ніч в зоні відповідальності оперативного командування «Південь»? За традицією, півдня в нас спекотно, незважаючи на особливості погодних умов, тому що продовжується військова операція, продовжується бойова робота, продовжується протистояння, зокрема і ракетно-артилерійські протистояння. Зрозуміло, що розділяє нас Дніпро, але все ж таки Дніпро наш, український, і він працює разом з нами. Пані Наталю, чи можна вже наразі говорити, що зараз відбувається на Кінбурдській косі? Поки що триває військова операція, вона потребує режиму тиші, це вже наше традиційне звернення, але, як правило, якщо перегорнути трошки сторінки назад, ви знаєте, що після цієї тиші обов'язково є привід поговорити про щось досить голосно. Також інформація про бойові дії в Олешках, які на лівобережжі Херсонщини, і також в Новій Каховці. Я розумію, що зараз ви, і це абсолютно логічно, скажете, що ми маємо зберігати інформаційну тишу, але давайте я вас запитаю так, чи дійсно на лівому березі Херсонщини зараз відбуваються якісь, скажімо так, події, пов'язані з веденням активних бойових дій? Так, ми продовжуємо бойову роботу, зокрема в Олешках був знищений ще один склад боєприпасами, також там знищено 7 одиниць автобронетехніки військової. Є втрати у ворога, вони ще не підраховані, а робота триває. Це дуже обережна, ювелірна, як ми завжди вміємо, робота, яка обов'язково дасть такий самий чаруючий результат. Пані Наталю, а яка зараз ситуація у звільненому Херсоні? Скільки ще, за підрахунками, будуть проходити стабілізаційні заходи, що їх проводять і Збройні Сили, і поліція, і вибухотехніки? Поки що робота триває і її дійсно багато, тому що місто велике, окупанти готувалися до тих заходів, які з ними відбулися досить тривалий час, встигли підготувати певні декорації для вуличних боїв і, зокрема, дуже багато пакостів залишили, що стосується комунікацій місцевих соціальної сфери. Також з об'єктами інфраструктури попрацювали, зокрема, і критичної інфраструктури. Саме тому ускладнено трошки повернення водопостачання, енергопостачання, але роботи тривають. І туди зосереджені всі необхідні сили для того, щоб це було максимально швидко. Поки що прогнози робити зарано, але думаю, що за 2-3 дні вже буде більш-менш стабільна ситуація, в якій буде зрозуміло і період завершення цього. Пані Наталю, якщо говорити про конкретні приклади, то в яких найнеймовірніших місцях от знаходять вибухівку, ту, що там залишили росіяни? Ну, не можна називати їх там ймовірними чи неймовірними. В принципі, вибухівка не типова для взагалі для міської інфраструктури. Але вони також мінували і каналізаційні канали для того, щоб убезпечити там відхід військ або підхід диверсійних груп. Крім того, що те, що вони втекли, ще не в абсолюті, тому що цілком імовірно знаходження диверсійних груп. Вже затримуються поодинокі представники окупаційного війська, як з числа тих, хто були мобілізовані в ЛДНР, так і з регулярних військ. Тобто або забуті, або відсталі від загальної групи. Але на даний момент з ними теж проводяться фільтраційні заходи, щоб зрозуміти, чи це спеціально вони залишились, чи це випадковість якась.
А чи можна вже робити висновки про втрати сил та засобів росіян під час відступу з правого берега Херсонщини? Ну, поки що ускладнений підрахунок через те, що все ж таки дуже велика кількість їх перейшла в розділ втрати саме під час там евакуації і переміщення через річку, а течія стрімка, Дніпро глибокий, і підрахунок трошки ускладнено. Але я думаю, що найближчими днями все одно вималюється конкретна картина, і ми зможемо підбити підсумки. Пані Наталю, а якщо говорити про техніку, тому що Шойгу звітував для росіян про те, що все вони звідти забрали, всю техніку, але насправді ми бачили багато відео в інтернеті, в телеграм-каналах, зокрема, як ті ж таки росіяни знищують самі свою техніку, залишають і тікають під натиском Збройних сил, то чи вже порахували, скільки всього залишили, який арсенал? Нагадаю, що ми вели дуже потужну роботу перед цим в рамках контрнаступу по знищенню саме осередків цієї техніки, там, де вони накопичували її або для переформатування підрозділів, або формували колони для того, щоб переміщуватись з одного населеного пункту в інший, або просто місця базування, як то Чорнобаївка. Тому дуже багато техніки зараз ми виявляємо і можемо додавати її знищену в ті обліки, які не були дорозвідувані, тому що ми ще не діставалися цих позицій. А також є все ж таки і той самий російський ленд-ліз, який спрацьовує швидше за партнерський, коли ми просто знаходимо техніку, яка ще цілком може послужити, але вже просто в зворотньому боці, яка призивається до лав Збройних сил України. Це і гелікоптери, і танки, і артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню. Поки що їх кількість не можна звести просто через те, що дуже велика площа була одночасно деокупована, і зібрати всі результати по ній ще поки що не вдалося нам. А як відступ з правобережжя Херсонщини вплинув на інтенсивність обстрілів Миколаєва і Миколаївської області? Ну, звісно, через віддаленість лінії фронту вже і позиції окупантів, з яких вони, власне, і вели вогонь, то дійсно кількість обстрілів миколаївців дуже суттєво зменшилась, хоча ось цей географічна особливість наявності Кінбурнської коси досить суттєво дошкуляла. Але і там робота ведеться, і думаю, що результати задовольнять всіх, і миколаївців в першу чергу. Пані Наталю, а що там у Чорному морі? Чи зменшилась кількість кораблів, зважаючи на те, що Херсон зараз під контролем України? Критичної зменшення не відбулось, але все ж таки їх наразі 10. І один ракетоносій підводний на чергуванні. Це 4 ракети типу «Калібр». Комусь може здатися, що в порівнянні з минулими днями, там цифрами, коли це було там і 30, і до 40 ракет доходило, то це замало. Але я нагадаю, що нехтувати не можна і такою цифрою. Це ракети високоточні, і вони, скоріш за все, націлені на об'єкти критичної інфраструктури, оскільки ворог намагається все ж таки завдати нам більшості психологічних таких ударів, техногенних ударів, для того, щоб зламати дух українців напередодні зими. Але знаємо, що це їм навряд чи вдасться, а ми працюємо над тим, щоб вони не змогли ані випустити ці ракети, ані долетіти їм не вдалося. Які маневри росіяни здійснюють на лівобережжі Херсонщини і про що свідчить характер цих дій? По-перше, вони укріпились досить суттєво і мали на це певний час, поки готували цю свою втечу. Але тим не менш, вони все ж таки намагаються віддаленість облаштувати для своїх підрозділів від безпосередньо самої лінії урізу води, оскільки, в принципі, вміють ще трошки рахувати і усвідомлюють далекобійність нашої артилерії. Вони намагаються переміститися так, щоб не бути ураженими одразу в найбільшому ближчими днями, як то кажуть, але тим не менш ті логістичні маршрути, які вони намагаються використовувати для підтягування своїх резервів і запасів, ми вже взяли під вогневий контроль. Пані Наталю, погодні умови погіршуються і вже в четвер-п'ятницю синоптики передають сніг. Чи всі військові на передовій, на півдні мають уже теплу зимову форму? Так, наші підрозділи забезпечені і готові до зими, готові до проведення бойових дій, щоб їх не зупиняла ані погода, ані стан одягу.
Дякуємо вам за те, що долучилися цієї ночі до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, керівник прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому відеозв'язку.